У Харкові відкрили школу добробату, тобто будівельного добровольчого батальйону. Його волонтери відновлюють житло, пошкоджене після обстрілів російської армії. Тепер запрошують усіх охочих здобути будівельну спеціальність і приєднатися до відновлення нашої країни. А все через брак кваліфікованих кадрів. Тільки на прифронтовій території до лав добробату стали більше 40 тисяч волонтерів. І саме професійних будівельників серед них – Катма. Усіх охочих вчитимуть ставити вікна, штукатурити, класти плитку і робити покрівлю. Світлана Шекера розкаже детальніше про навчання. Пан Сергій прийшов до школи, тільки-но дізнався, що тут можна отримати нову професію. Чоловік каже, після обстрілів рідних Дергачів залишився без усього. Ми з сусідом в погрібі дві тижні жили. І все, град прилетів, полдома нету. Розбомбили. Вийшов з погреба з паспортом, з вещами, з партійної сумки і пішком пішов. Дійшов до блокпоста, воєнні посадили в джип і відвезли в Харків. Тепер чоловік починає жити з нуля. От тільки на роботу його ніхто не бере. Переселенець, що сидиш без роботи, дзвониш, приходиш, возраст просили. Ви не нужны нам, не підходите. Ну, був водителем, тепер треба вчитися. Може, щось і вийде. Желання є, а чому б і ні? Пан Дмитро теж переселенець. Виїхав з Луганщини, де був аграрієм. У нього вже є досвід. Волонтерив у Добробаті. Тепер хоче стати в цьому професіоналом. Спочатку це було попервах, це вікна. В першу чергу закривали вікна, тому що тоді зберігати треба будівлю. А зараз вже люди просять, вікна міняємо, криші міняємо, ставимо. Я вмію, але хочеться професіоналізму, більш професіоналізму. Як правильно, як його це все підлаштувати, зробити ідеально. За вчителів у школі професійні будівельники практики, бо такі спеціальності, як, приміром, монтажника вікон, не вчать в жодному професійному ліцеї. Я не знаю жодного монтажника, який закінчував. Це більшість монтажників, 99%, яких я знаю їх багато, вони всі вчились на власному досвіді, на власних помилках. І я буду розповідати власний досвід, те, що я знаю, те, що я вмію робити руками, те, що ми стикались на практиці. Роман Євглевський, який створив безліч онлайн-уроків з будівництва, зараз на військовій службі. Відпросився з госпіталю, щоб хоча б проконсультувати нову школу. Це була моя ідея колись. Я дуже хотів, щоб в Україні були такі навчальні заклади, щоб хлопці могли навчатися монтажу вікон, бо я розумію, що монтаж вікон – це здоров'я будинка. Мені зараз телефонують хлопці, питають, запитують у мене, як зробити в один узел, в другий узел. Я залюбки відкликаюсь, коли у мене є час, коли у мене на Старлінків, коли я не в окопі. Перші 10 студентів уже сіли за парти. Навчання триватиме 3 тижні. Ми плануємо 9 спеціальностей. Це монтажники світлопрозорих конструкцій, вікна, двері, те, з чого стартує наша школа взагалі. Це гіпсокартонники, муляри, маляри, штукатури, фахівці машинних технологій, тобто штукатурки, стяжки, фасадчики, покрівельники і монтажники підвісних систем і плиточники. А ще тут викладатимуть мінну безпеку, бо працювати доведеться і на деокупованих територіях. Практику студенти проходитимуть на виробництві у великих компаніях. Пізніше подібні школи планують відкрити ще в 6 містах – Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, Києві, Чернігові і Сумах. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».